Давай, Петюню. Або може ти знаєш пісеньку якусь, коляду, знаєш? Так, він такий. Коляд, коляд, колядниця, добре зведем паляниця. А ви щедрик, щедрик, щедривочка, прилетіла ластівочка. Ви у колика? Я прийшов. Ти постояв, я пішов. Вау, матір Божа, тут ми ж там луками лазимо. Зоряни нема, немає ось ким гуляти. А Зоряна де? Та десь повинні.